У Туреччині відбувалися вибори на цих вихідних. Зокрема, вчора в неділю був день виборів місцевих у Туреччині. І це насправді дуже серйозний, скажімо так, етап політичного процесу всередині Туреччини, оскільки йшла мова про вибори, зокрема, мерів найбільших турецьких міст. І там у Реджепа Таїпа Ердогана завжди проблеми, історично проблеми виникають. Він не може вже тривалий час фактично поставити Ердоган своїх мерів у Стамбулі, Анкарі та інших містах. Так сталося і цього разу. Партія Ердогана, більше того, зазнала найбільшої за 22 роки поразки на місцевих виборах у Туреччині. Ось цей чоловік, який з'явився зараз на екрані, залишається мером Стамбула. Представник опозиції Екрем Імамоглу лідирує на 10% у перегонах на посаду мера Стамбула, найбільшого міста Туреччини, економічно найвпливовішого міста Туреччини. І водночас Республіканська народна партія опозиційна Екрема Імамоглу зберегла за собою контроль і над столицею Анкарою і здобула ще 15 посад мерів в інших містах по всій країні. Вже називають якраз політичні коментатори ці місцеві вибори в Туреччині повним фіаско Ердогана, найбільшою його найчутливішою поразкою за більше як 20 років, відколи Ердоган при владі. Його партія справедливості і розвитку не отримує того рівня підтримки, як раніше, і все більше поступається на місцях, у найбільших містах і регіонах Туреччини, республіканській народній партії, опозиційній партії. Тож сам Ердоган вже відреагував на цю поразку на виборах. Він назвав це поворотним моментом у своєму зверненні до нації і сказав, що якщо ми припустилися помилки, то виправимо її. Якщо нам чогось не вистачає, ми це зробимо. Тобто визнає Ердоган, що є якісь недопрацювання, оскільки виборці в Туреччині оцінили ось так, власне, результат роботи його партійців, його представників, кандидатів на виборах у різних містах Туреччини. Зараз порахували майже 93% станом на ранок у Стамбулі бюлетнів, і там якраз перемагає Екрем Імамоглу. В нього приблизно 51% підтримки, порівняно із 40% від кандидата Ердогана Мурата Курума, колишнього міністра в уряді Ердогана. Власне кажучи, от така ситуація в Туреччині. Бачимо, що Ердоган, попри те, що намагається назовні позиціонувати себе як найсильніший політичний лідер в самому регіоні, і на Близькому Сході, і такий собі представник у перемовинах між Росією і Україною. Але в самій країні, всередині країни, там все ще в Туреччині демократія, на відміну, наприклад, від інших авторитарних країн, тієї ж Росії чи країн сусідніх із Туреччиною, то в Туреччині все ще, бачимо, рахують голоси не так, як в Москві, не так, як в Росії на так званих перевиборах Путіна. І навіть Ердоган, попри свою силу і вплив, не може забезпечити собі однозначної перемоги і переваги у середній країни.